У хід пішли гради. Бойовики взялися за старе обстрілювати населені пункти систем залпової артилерії, причому гатять не лише по військових, а й по мирних жителях. Під обстріли потрапили станиці Луганська, Тошківське, Кримське. З важких гармат бойовики били по Новотошківському, а в районі Сокільники, Кряківка, Трьохізбинка наші бійці вступили у бій з диверсійною групою ворога. Про ситуацію на Луганщині запитаємо у Євгенії Цвітанської, вона працює на місці. Женя, вітаю. Що кажуть військові, з чим пов'язана така активізація на Луганщині? Тобі слово. Вітаю, Руслане. Сьогодні справді загострилася ситуація. Ми знаємо, що по Оріхово падали 120 заборонені міни. Також 82-го міліметру міни працювали у Новотошківській та в районі Кримського. Ну і власне загострена ситуація зараз не лише на передовій, а навіть у тилу. Нам стало відомо, що тут на Луганщині бійці 24-ї бригади вже третій день не можуть знайти свого бійця. Ситуація насправді трохи шокує, бо викрали його в день не так далеко від тилового Северодонецьку та недалеко від місця розташування військових. Ось приблизно о першій годині дня, це після посеред білого дня, фактично, він їхав із Северодонецька через населений пункт Борівське на таксі до себе в розташування. Ну, як кажуть військові, прямо із кущів побачили невідомого в масці зі зброєю. Таксист почав розвертатися, але він відкрив вогонь на ураження, пробив лобове скло. Таксиста в результаті відпустили, а наш боєць пропав. Як це було, я прошу послухати пряму мову. Из этих кустов человек произвел 3 выстрела по машине, после чего подбежали они к машине, вытащили военнослужащего и таксиста. Военнослужащего нашей части забрали в последующем с собой, а таксиста отпустили, и потом он сообщил уже правоохранительные органы. Забрали у них телефоны и у таксиста, и у солдата нашего. И после этого люди исчезли в лесу в неизвестном направлении. На місцевості то справді одна зеленка та ліси, але тепер раніше вона вважалася безпечною. Тепер навіть військові тут не їздять поодинці. Ну і ще тут знайшли так звану льошку бойовиків і мотузку. От саме за допомогою цієї мотузки бойовики і перегукувались між собою. Тобто одна людина бачить машину, подає сигнал іншому. Він знаходиться десь метрів 150 від свого, так скажімо, колеги. Ну і починає працювати без радіостанції. Спостерігач дергает за веревку, відповідно там срабатывает маячок, который в качестве, там сейчас видимо это куст. Куст начинает шевелиться, відповідно приводит движение. Это все происходит бесшумно, они не пользуются радиостанциями, ну и выполняют свою задачу. Ну, запоки не підтверджую інформацію, це все ж таки був вихід диверсійно-розвідувальної групи. Ось, як вже було зазначено, такий самий вихід був під Кряківкою. Саме там щинився бій. У результаті загинув наш український боєць, боєць 24-ї бригади, а також є втрата серед ворога. Ну, і, як відомо, контактний бій тривав цілих 6 годин. Руслана. Дякую, Женю. Євгенія Цвітанська про останні події на Луганщині і викрадення нашого солдата.